Двоє поранених через обстріли в Харківській області. Тут ворог продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах, запускає ракети систем залпового вогню. Упродовж доби 7 пожеж спалахнули в регіоні. Де саме зайнялося, розкаже наша Оксана Нечепуренко. Вона з нами на зв'язку. Тож, Оксано, розкажи, будь ласка, про ситуацію на Харківщині загалом. Оксана з початку Великої війни перебуває в Харкові, не втомлюється нам доповідати про цю ситуацію. Навіть сьогодні у свій день народження. Дякую. Отже, дійсно, за минулу добу рятувальники гасили 7 пожеж, викликаних обстрілами. Виїжджали в область Чугуївський, Ізюмський, Богодухівський райони. Там горіли приватні будинки, господарчі споруди. Найбільша пожежа сталася у Балаклії, де горіло 2 приватних будинки. Вчора по 2-й годині дня через обстріли спалахнуло у хвойному лісі Ізюмського району 4 гектари. Гасили протягом 2 годин. Приборкати вогонь вдалося близько 4:30 вечора. Щодо ситуації у самому Харкові, то окупанти дійсно не залишають місто у спокій. Майже кожного вечора ми чуємо вибухи. У соцмережах фіксують повідомлення про запуски ракет з території Білгорода. Працюють системи реактивного залпового вогню, це урагани та смерчі. Вночі сьогодні було здійснено також 2 удари по Харкову, це по промислових будівлях. На щастя, там ніхто не постраждав. Також, за даними міжнародної організації Amnesty International, у Харкові зафіксовано використання касетних боєприпасів. Як це фіксують, розповів голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов у загальноукраїнському марафоні. Пропоную послухати пряму мову. Отже, Олег, вибачаюсь, мабуть, технічні якісь збої. Отже, Олег Синьогубов розказав про те, що у нас виїжджають на місця вибухів представники правоохоронних органів, прокуратура. Вони все це відстежують, збирають докази і надалі передають вже до міжнародних інстанцій, або в подальшому це було використано у суді проти агресора. Щодо бойових дій на Харківщині, на Ізюмському напрямку ворог продовжує намагатися атакувати, але наші українські військові стоять на своїх позиціях. До речі, саме вчора, за даними нашого генерального штабу, там на Ізюмському напрямку було з повітряними силами, вибачте, збито російський винищувач, бомбардувальник. Ось така ситуація нині на Харківщині. Я продовжую залишатися тут і стежити за тим, що відбувається у місті. Передаю слово тобі, Сергію. Дякую дуже за детальну розповідь. Дізналися ми про ситуацію на Харківщині від нашої кореспондентки Оксани Нечепуренко.